Підняття рівня української економіки залежить не від міжнародної фінансової допомоги, яка впродовж останніх років стала чи не основним наповнювачем державного бюджету, а від розвитку вітчизняного бізнесу, зокрема малого та середнього. Хто є запитом на економічну свободу? Хто формує цей запит? З кого починаються економічні реформи? На сьогоднішній день виглядає таким чином, нібито від західних партнерів України, від західних дипломатів і політиків залежить доля економічних реформ в Україні. Це не може бути так. Захід не може бути замовником економічних реформ. Замовником економічних реформ в Україні може бути лише український бізнес, який відірваний від них, який відірваний від впливу на економічні реформи, який не розуміє, які сьогодні відкриваються вікна можливостей для України. За рівнем так званої економічної свободи Україна пасе задніх, посідаючи 166-те місце в світі. Це, за словами присутніх експертів, результат таки не втілених в життя економічних реформ, про які багато говорять, однак насправді мало відчутні. В першу чергу їх повинен відчувати бізнес – рушій економічного прогресу. Саме тому місцеві підприємці, відвідуючи Захід, намагалися долучитися до колективної роботи по знаходженню кращих рішень у сфері економічної свободи. Це в такому цікавому форматі, інтерактивному йде. Ну і кожний, я думаю, кожна людина, яка сьогодні цей захід послухає до кінця, вона не піде пуста. Тобто якісь нові ідеї, обмін цікавими досвідами особистими і державницькими, я думаю, що тут буде. Не останнє місце у цьому залежить і від міцних та незалежних антикорупційних органів.